16 липня закон про мову вступає в дію. Приходь і підтримай всеукраїнську акцію «Мова об'єднує». Тарас Чубай, Плач Єремії, Пікардійська терція, Оксана Муха, Соломія Чубай, гурти Джалапіта і Рококо, Іван Наві, гурт «Вшистко». Улюблені пісні співаємо рідною. 16 липня, 19:30, площа біля пам'ятника Шевченка. Живий звук. Мова об'єднує. Микола Княжицький та партія «Європейська солідарність» запрошують.